93 депутатів, голів міст і одного голову села обирали на Тернопільщині. У Зборівському, Лановецькому, Хоростківському районах вибори пройшли за партійними списками. У Саранчуківську сільську раду в одномандатних округах. Явка виборців по чотирьох громадах вкрай мала – 50-52%. На Зборівщині найбільша в Україні кількість виборчих дільниць. Тут їх 38, дві з яких спеціальні. 37 населених пунктів входять до округу, в тому числі одне місто Дворів. По місту Дворів в нас є 4 дільниці звичайних і одна спеціальна. По Дворівській міській раді ще входить село Футори. Дворівський район на 29 число має саму більшу кількість дільниць. Звичайних дільниць є 36, коли в Дніпропетровській області дільниць на другому місці 32. Віктор проголосував одним із перших. Бюлетень упустив в урну кілька хвилин по 8:00. Я би хотів бачити таку людину, щоб щось трошки працювала, допомагала збору району. Загалом на виборчих дільницях Зборова молоді майже не було. Жителі районного центру, які, незважаючи на погану погоду, все-таки прийшли віддати свій голос, стверджують, розуміють, що повинні виконати обов'язок громадянина України. Голосують за тих, хто, на їх думку, володіє якостями керманича громади і відповідального депутата. Я вважаю, що обов'язково прийти. А як проголосувати, вирішує кожен? Цього року перші такі вибори, що громади, не тільки саме місто, більшість сіл. І мер має дивитися не тільки за містом, а зі всіма селами. Я вважаю, що людина має бути господарська. Треба, щоб люди зрозуміли, в якій країні ми живемо, якій треба дуже багато допомоги. Ну і хай йдуть і вибирають по своїй волі, по своєму серцю. Одна з двох спеціальних виборчих дільниць області знаходилась на території Зборівської районної лікарні. Тут голосували 11 виборців. Показники дільниці найкращі в області. Станом на 9 годину ранку проголосували 5 виборців. Пан Микола каже, навіть лежачи в лікарні, вирішив проголосувати, адже це вибір майбутнього. Він повинен тільки працювати для людей, для народу. Бо навіть бо інакше не треба нам такого, щоб тільки для своєї кишені працювати. Пані Стефанія – одна із тих, хто голосував на дому. Дійти до дільниці не дозволяє здоров'я. Кого обрати керівником громади, визначилась. Сподівається, що вибори відбудуться чесно. Якими якостями? Людськими по відношенню до громади, по відношенню до своїх виборців, по вулиці чи по чому, я так вважаю, що вона повинна оправдати своє довір'я. У Зборівському районі голови ДВК запевняють, порушень не зафіксовано. Голосування пройшло спокійно. Як і очікували, найбільше виборців прийшли на дільниці після богослужінь у церквах. Порушень на даний час не зафіксовано. Переважно йдуть зранку до церкви, розумієте? Переважно. Тобто кожних виборів після церкви багато людей. Попередньо на Зборівщині зареєструвались більше сотні спостерігачів. Ну, дивився за порядком, щоб не було ніяких маніпуляцій, що все було правильно, все було по закону. А ось у Хоросткові були помічені незначні порушення, зокрема, факт роздачі агітаційних матеріалів у день виборів. Поліція і представники громадської мережі «Опора» з'ясовують обставини порушення, а у Ланівцях виборець написав скаргу на нібито невідповідне поводження голови ДВК. Спостерігачі кажуть, найпоширеніші порушення – недостатня кількість скриньок на дільницях і невчасно припинена агітація. Підрахунки голосів на Тернопільщині тривають. Результати виборів повинні оприлюднити до 3 листопада. Юлія Валах, Василь Панчук, Вісті ТТБ.